Ремонтні роботи на автошляхах краю добігають кінця, тому відповідні служби намагаються реалізувати розпочаті проєкти до заморозків. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. За його словами, днями дорожники закінчили роботи в одному із населених пунктів Тячівського району, працювали у межах автомобільної дороги загального користування місцевого значення з сполученням Колочава, Усть-Чорна, Калини, Бедевля. Тут вдалося покращити проїзд на майже 3 кілометри шляху у межах села Біловарці завдяки влаштуванню вирівнювального шару асфальтобетону та ямковому ремонту, прокоментував Мирослав Білецький.